Доброго ранку, в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні з 9 до 13 години буде призупинено водопостачання у абонентів Жмеринського територіального відділення «Укрзалізниці», які проживають в мікрорайоні Гречани. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, вода буде відсутня у зв'язку із виконанням планових робіт. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях мікрорайону Дубове, що у обласному центрі. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з улаштуванням та монтажем нового обладнання. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Козацька і провулках Козацький та Іподромний. 1 133 000 гривень витратять на завершення робіт з реконструкції очисних споруд у Летичеві, яке розпочали у 2017 році. Про це каже перший заступник Летичівського селищного голови Олег Ліщинський. За його словами, 1 мільйон гривень – гроші державної субвенції, 133 тисячі – з місцевого бюджету. На позачерговій сесії буде розглядатися питання про виділення цих коштів на співфінансування, після чого почнуться роботи по реконструкції, по завершенню реконструкції очисних споруд в смт Летичі. Зроблені внутрішні облаштування, встановлені обладнання, зовнішні облаштування, інженерні комунікації. Оце такі от роботи проведені. За словами Олега Ліщинського, наразі очисні працюють у обмеженому режимі. Повне завершення реконструкції планують наступного року. Вперше у Хмельницькому відбудеться проект «Відкривай Україну». 8 червня проходитиме його півфінал. Участь у проєкті візьмуть 15 команд з Хмельницької і Вінницької областей, розповідає директор молодіжного центру Владислав Гребенюк. Проект «Відкриває Україна» вперше буде проходити в місті Хмельницькому, саме півфінал, на який зійдуться понад 15 команд з Хмельницької та Вінницької області. Надзвичайно приємно, що три команди будуть представляти місто Хмельницький. Команди складаються з учнів шкіл та одного ментора, вчителя, який учнів вибирає собі самостійно. І на цьому проєкті, півфіналі, буде можливість представити їх напрацювання, їхні роботи, які вони протягом навчального року реалізовували в себе в містах, містечках, селищах і допомагали розвиватися своєму середовищу. Владислав Гребенюк додає, під час заходу представлять освітні проекти організації Хмельницького. Буде приємно відібрати кращих з Хмельницької та Вінницької області, які приїдуть представляти свої регіони до Києва. Крім того, буде представлено, як і різні освітні проекти нашого міста, громадські організації, клуби робототехніка, клуби англійської мови. Будуть профільні панельні дискусії для вчителів, для батьків, для учнів, які будуть розповідати тематику безпеки в школах, булінгу та інших нагальних питань. Також будуть розташовані декілька круглих столів, на яких будуть відбуватися обговорення на тематику екології, здорового способу життя та інші напрямки, які зараз вкрай важливі для молоді. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше у наступних випусках новин, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!